Спонсор показу «Ретросмак». Він повернувся. Взагалі-то диплом викладача-філолога англійської і німецької мови. Перекладами я зацікавилася ще в студентських роках, ще, можна сказати, коли мені просто подруга сказала, принесла переклад і сказала, переклади мені Джека Лондона «Біле ікло». І треба було там цілу главу перекласти, я переклала, і так сподобалося, і вона взяла, це був рукописний варіант, в мене тоді ще комп'ютера не було. Ну і мені самі подобається ця перекладацька справа, я пробувала себе як усний перекладач. Мені подобається перекладацька робота, я люблю цю роботу виконувати. Виконується з душою завжди. Китайська мова мене зацікавила в 2012 році. Я спробувала перекласти один вірш Лібо, який називається «Місячна ніч». І мені сподобався сам її я спробувала, я побачила, що я можу. Що китайську теж можна, вона не є така страшна, як здається. Я цікавилася спочатку бойовими мистецтвами, почала цікавитися китайцем, він давав уроки. В мене на сайті, до речі, в Фейсбуці є багато відео з ним, з тим китайцем. От, майстер Джен Шен Мінь, він навчив мене практики китайської, значить, це тайцзи цюань, китайська гімнастика, і мейхуа джуан, це квіти мейхуа на стовбах, так перекладається цей стиль ушу. Досить відомий стиль ушу на півдні Китаю. Я зацікавилася, я почала чути живу китайську мову, так різні назви рухів, назви частин тіла, ну, так в спорті це все застосовується, я почала чути. Мені сподобалося. Це було одним з поштовхів таких натхнення, чому я зацікавилась китайською мовою. Я собі купила самостійну книжку львівського видавництва. Львівське видавництво книжка «Підручник для базового вивчення китайської мови», базовий рівень, він з диском продавався. В Тернополі дуже було важко знайти щось, може дві книжки або одна книжка була в одній книгарні. Там якби китаянка на слух на диск начитує, звуки, різні вправи з китайської мови. Є начитка, і це Львівський університет, філологічна кафедра Львівського університету видала цю книгу. От. І там є жива китайська мова. І мені сподобався цей підручник, я почала досліджувати, я почала так зацікавилась, захопилась. І якщо казати про єрогліфи, то єрогліфіка, звичайно, це складна штука. Просто так не дається, треба по тисячу раз написати, щоб запам'ятати той єрогліф чи там. Прості єрогліфи, вони швидко запам'ятовуються. Прості єрогліфи, вони сполучаються з іншими єрогліфами і утворюються так звані ключі. І по цих ключах можна вивчати слова, єрогліфи і запам'ятовувати, як вони вимовляються правильно. За одними підрахунками їх 40 тисяч, за іншими 80 тисяч, десь так. Візуально і на слух, якби на слух китайську легше вчити. Коли попадаєш в мовне середовище, я спілкувалася з китаянкою і по скайпу деякий час, недовго, переписувалася. І деколи час від часу доводиться переписувати соцмережі з китайцями і вводити не латинкою, іменно китайською мовою. Бо
англійську там не всі розуміють. І та й російську. Російську розуміють, китайці розуміють, непогано можуть опанувати ту російську мову. І навіть українську мову вони можуть опановувати, наскільки я знаю. Є і в Рівному місті, і в Львові китайці, які дуже краще навіть за наших українців розмовляють українською. Зараз я намалюю єрогліф. Ви спробуйте вгадати, що це за звір такий. Це єрогліф звіра. Так, але хто знає, то не підказуйте зразу. Так, я тільки опановую єрогліфіку, то строго не судіть. Що це за звір такий? Це звір. Це зображення звіра, подоба звіра. Це єрогліф означає подобу тигра. Я просто перекладаю так для душі. Зараз перекладаю для душі, займаюся перекладами. І зараз працюю над перекладом Дуфу. Китайського поета, віршів китайського поета Дуфу епохи династії Тан. Він жив в епоху династії Тан і в 8 столітті нашої ери. Вірші Дуфу, вони на різні теми, більше на тематику війни, тому що на той час була війна в Китаї, були внутрішні війни. Були громадянські війни, повстання там різні проти імператора. Дуфу був на стороні імператора. Він присвячував вірші, він був проти бунтарів різних, зачинщиків, ну, як то різних повстанців. Але він бачив несправедливість вельмож до простих людей. Він в своїх віршах він так би трохи засуджує війну. Він ставить акцент, він трошки, як і всі китайці, ці вірші, вони ліричні, ліричного такого трошки ліричного напрямку. Так би просто життя людей переплітається тісно з природою. Він проводить паралелі з природою, багато міфології, багато символізму. І якщо не знати китайських міфів і не знати китайських символів, символіки, що воно означає, то складно зрозуміти суть вірша. Читаючи вірш, саме про яку там курицю запашну на місяці, він там казав, що її там рубають на місяці, ніяк зрубати не можуть, вона потім знову виростає. То треба знати міф китайський. Є свято середини осені. Недавно китайці святкували це свято. Свято середини осені. Є міф про білого кролика і про фею Чан-е. Чан-е, ім'ям цієї феї був названий навіть китайський супутник, який приземлився на темній стороні місяця. Це недавно китайці запустили і приземлили. І її іменем Чан-е був названий супутник. Супутник і лунохід. І навіть по самим віршам можна взнати історію Китаю, як по віршам Дуфу. Багато історичні його вірші, медитативні такого характеру, ну, медитація. Слово «медитація» взагалі-то перекладається з англійської як «роздуми». Такі вірші, що там треба думати головою, просто так. Це непрості вірші, вони прості в плані читання можуть здаватися, але в плані розуміння вони не дуже прості. Не дуже прості. Треба зрозуміти мислення китайців, щоб зрозуміти, про що той вірш.
був. З англійською мовою, звичайно, все простіше було, тому що англійська і німецька, вони такі подібні. А простіше в якому плані? Тому що англійська, вона міжнародного значення мова, і її нікого не здивуєш. Тепер вже англійською мовою, хто би не знав, майже всі знають, навіть діти в садочку знають англійську, вивчають. І... Ну, знати можна по-різному. Так, якби людину можна знати, сказати, я її знаю по імені, хто вона така, я знаю, як ця людина виглядає. Але знати можна й ближче, так само і мову знати можна по-різному. Знати можна поверхнево, а можна ближче вникати в це глибше. Зараз, оскільки ми розвиваються торгівельні відносини з Китаєм, і більше так, та й китайці вже більше почали так трошки цікавитися українцями, то почали мати більше доступу в Ютуб, у Фейсбуці, в різних соцмережах зараз. Просто там пишеться, якщо в Фейсбук зайдете на сторінку китайців, то там пише, це ЗМІ контролюється державою Китай. Зразу такий під дописом, під цією сторінкою, такий запис, такий напис. Я дивлюся китайські фільми. Можна сказати, так, це допомагає. Спочатку розумієш слово, потім розумієш речення, та як і в англійській мові, і в будь-яких інших мовах. Попадаєш в мовне середовище, починаєш сприймати на слух. Але щоб попасти, заглибитись в мовне середовище, звичайно, треба поїхати в ту країну і там пожити. Цього в мене немає, тому я створюю собі штучні такі умови. Я принесла набір для каліграфії, невеличкий такий, з маленькими пензликами. Пензлі бувають різні для каліграфії. Є маленькі, є середні, є великі. Так ось виглядає суха китайська туш, її розтирають на такому камені. З добавленням води, з додаванням води. Додають воду і розтирають. Ну, я цього зараз показувати не буду, це нюанси. Це що стосується туші для каліграфії. В наборі для каліграфії є також пензлі, підставочка для пензлів. Ось я вам зараз покажу. Такі набори, вони продаються зараз в Україні, їх можна купити так само, як і китайські чаї. Дуже багато китайських чаїв останнім часом з'явилися, і набори для каліграфії можна купити в звичайних художніх магазинах. До віршів в мене любов. У мене любов до поезії більше, ніж до прози, але це вже залежить від письменника. Якщо письменник цікавий мені, то мені цікавіше, звичайно, читати і перекладати прозу буде, ніж. Ну, до поезії в мене особлива любов, як я сказала, що я люблю поезію. Я, напевно, що попадаю в цей коло тих людей, в 5%, які по всьому світу читають поезію, бо іменно поезію читають тільки 5% населення земної кулі. Ну, я і одна з них, пан, з тих 5%. Сенці сенцай, цойо, цайджи, яо чао шуню, цінсо, йочи, сенці сенцай, цойо, маоджи, яо чао шуню, джунгу, лэджи. Спонсор показу «Ретросмак». Він повернувся.